Прямо зараз я кручу педалі навколо світу, і в цьому епізоді з Перу я не без пригод попрямую до легендарних Куско та Мачу-Пікчу. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. З містом Пуно на березі всім відомого високогірного озера Тітікака я вже добре знайомий. Вперше я дослідив його 5 років тому, включаючи найбільшу туристичну принаду і культурну перлину Тітікаки – плавучі острови Уру. Цього разу я не повторюватимусь, але за дивовижним збігом обставин дещо в Пуно мені таки доведеться повторити мимоволі. Ох, це місто Пуно. Я вже зараз цілком чітко бачу, що воно займає якесь дуже особливе місце в моєму житті. Тому що хто за мною довго слідкує, ви маєте пам'ятати, як мене в 2020-му, в березні, саме тут зупинив ковід, коли я прибув в Перу і такий, вау, яка класна країна, зараз буду її відкривати, і тут ковід. І от зараз теж така доволі дивна ситуація складається, тому що коли я перетнув Анди, найвища висота в мене була 4600 метрів. Я просто різко піднявся від низької висоти до височезної. І тепер я відчуваю, що в мене справді висотна хвороба. Є такий термін, є така хвороба на зразок морської хвороби, коли вас закачує. Так само тут, але вам погано не від закачування, а від кисневої недостатності. Тобто вам важко дихати, вас постійно болить голова, вас крутиться голова, вас іноді нудить. І це постійно. Я тут постійно це відчуваю. Зараз я з вами говорю, я йду, і я відчуваю, як мене трохи хитає. І саме через таку ситуацію я розумію, що я не хотів би далі їхати на велосипеді, тому що це просто небезпечно навіть їхати в такому стані, коли тебе ковбасить, коли тебе голова крутиться і ти просто не можеш тримати рівновагу адекватно. Тому я вирішив, що зараз звідси я поїду автобусом до Куско. Куско – це, звісно, локація, яку я хочу відвідати і відвідаю, тому що побувати в Перу і не побувати в Куско, то це якось трошки не тойво. Ну і там Мачу-Пікчу близько. Тож і виходить точно так само, як 5 років тому я взяв квиток на автобус і через 2 дні виїжджаю до Куско. Ну справді, 5 років тому я був змушений купити квиток на автобус тут в Пуно, щоб поїхати в Ліму і там карантинитися. І так само зараз я змушений купити квиток на автобус з іншої причини. Вперше в цій подорожі, вже проїхавши півсвіту, я сідаю на автобус тут в Пуно. Ще 2 дні я насолоджуюсь неймовірно барвистим колоритом Пуно, серед іншого потрапивши на карнавал. І, звісно, щодня відкриваючи щось нове в кухні корінних народів цього регіону – Аймара та Кечуа. Ось такими традиційними сніданками тут можна поснідати в такій веселій компанії. Єс, супер. Цю страву я куштую вперше, і це мазамора де кіноа. Así que va a ser famosa a internacional. Виглядає круто, правда? Приїхав я в Пуно в дощ і покидаю в дощ. Восьмигодинний нічний переїзд, і рано вранці я прибуваю до Куско, головного туристичного центру Перу. Ну, привіт, столиця інків. Центр міста неймовірно красивий, поки що мені дуже подобається. Я лише в'їхав сюди в центр. Ще маю час, щойно забукав собі гестхаус за $10, на $2 дорожче, ніж в Пуно, але ціни справді дуже низькі. Просто безліч опцій зараз по $4, але це ліжко в спільній кімнаті.
Ну а я собі взяв окрему кімнату, щоб попрацювати над відео також. Навіть Конституція Перу визначає Куско як історичну столицю країни. Та й створене воно було як столиця, не втративши свого культурно-символічного значення і в іспанський період. Завойовники на чолі з Пісаро, прибувши сюди, були вражені красою міста. І хоч незабаром вони заснували Ліму, зробивши її столицею зі стратегічних міркувань, проте Куско назавжди залишилось головним культурним центром Перу, серцем старої імперії інків. Іспанці розбудовували місто, намагаючись зробити його ще красивішим, щоправда, вже в європейському стилі. І свої храми вони зводили на фундаментах зруйнованих ними ж індіанських храмів в намаганні викорінити релігію інків, що врешті їм вдалося. Ось вона, та сама історична площа Куско, можна сказати, серце давньої імперії інків, на якій відбувалося дуже-дуже багато різних історичних подій. І, на жаль, також включаючи сумнозвісні, такі, наприклад, як страту іспанцями двох національних героїв, інків і загалом корінних народів тутешніх. Це Тупак Амаро і Тупак Амаро II. І це просто неймовірне відчуття перебувати тут. Друзі, ви ж не забули задонатити на збір для нашої армії, який я поширюю під кожним моїм відео. Молодці, йдемо далі. Мій гестхаус знаходиться в дуже тихому райончику. Це такий, я не знаю навіть як назвати, напевно, якийсь житловий комплекс по-перуанськи, я б сказав так, тому що це квартал маленьких таких будиночків, які з'єднані між собою, щось типу таунхаусів, але доволі скромненькі. І ось один із них, я вже його пропустив, ось він, номер 18. Знайомлячись із Куско, я також готуюсь вирушити до Мачу-Пікчу, головної причини мого візиту сюди. Можна сказати, що мені пощастило, тому що Карлос, власник цього гестхауса, і він, власне, так і називається, Карлос Гестхаус. В нього ще є, насправді, інша фірма, транспортна, яка возить туристів, пасажирів до Мачу-Пікчу і довколишніх локаціях. Тож, фактично, потрапивши сюди, вам не потрібно думати, чим би дістатися до Мачу-Пікчу, та ще й недорого. Окрім, звісно, випадку, коли ви вирішили їхати потягом. Але потяг тут в 4-5 разів дорожче, ніж їхати бусиком. І причому в Карлоса, напевно, найнижча ціна в Куско – це $19 туди і назад. До речі, що цікаво, тут в Перу дуже часто і майже офіційно ціни вказуються в американських доларах, особливо в туристичних зонах. Вулички Куско, вони переважно ось такі. So how do you call it? What is this? Frutillada. Frutillada? Frutillada. And what the ingredients? Purple corn and yellow corn. Strawberry, Strawberry. banana, pineapple. It's mixed. It's one day before.
Ага. Yes. You should wait for it, okay. yeah? Wow. Natural. Gracias. Мені неймовірно подобається, що в Перу доволі здорова їжа. І тут дуже багато продають таких от справді речей, котрі на користь вашому здоров'ю. Наприклад, ось цей дуже традиційний напій, як сказала мені ця пані, воно дуже трішечки приброджене. Один день вони чекають, щоб воно настоялось, і тоді вживають. Дуже смачно. Мовою кечуа цей напій називається аха. Оскільки я подорожую на велосипеді, то я практично не користуюсь рюкзаками, вони мені не потрібні в подорожі. Але для Мачу-Пікчу мені потрібен рюкзак, щоб взяти всі речі туди, оскільки там це буде пішохідний похід, мені там техніку, фотокамеру і все інше, їжу. І отже, я прийшов сюди на речовий ринок і домовився з чоловіком, що я в нього купую рюкзачок, дешевий взяв, найдешевший. Але потім можу повернути, коли прийду з Мачу-Пікчу, повернути йому за півціни. Він сказав окей. Це одне з найважливіших релігійних свят тут, в Куско і в регіоні. Воно називається «Прихід сеньора Койлуріті», святого, і воно дуже пов'язане з зорями. Зокрема, це свято відзначає появу сузір'я Плеяд, із яким дуже пов'язаний майбутній урожай і все таке благополуччя. Ну і звісно, як в усій Латинській Америці, тут релігійні свята поєднують в собі і католицизм, християнство, і, звісно, язичництво. Ну, бо хто такий сеньор Койлуріті в християнстві, в інших країнах, в Біблії, ніхто не скаже. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. І от одного ранку я починаю давно бажану мандрівку до Мачу-Пікчу. Вперше в цій подорожі я долатиму велику відстань не велосипедом. До автобуса треба вийти на світанку. Він їздить по місту і забирає пасажирів у вказаних точках. Тут поруч біля піцерії моя точка. Десь тут, о 6-й має бути. Автобус малесенький, зараз збираємо інших пасажирів по місту. А я попросив перед тим про переднє місце, тому що попереду гірський маршрут. І мені його дали. Від Куско дорога веде нас дуже мальовничими долинами з вражаючими скелями обабіч. Дуже багато сувів, каміння, іноді буває навіть стрьомно. Зупинка на півдорозі, 20 хвилин, тож можна поїсти. Тримай. Оп. Смакота. Приїжджаємо на найвищий перевал на маршруті, 4300 з чимось метрів. Незабаром асфальт зник і дорога стала дещо екстремальною. Не знаю,
коли така дорога закінчиться, бо я бачу, вона вон там аж під хмари йде. Суви просто на кожному кроці. Wild, wild east, somewhere there we terrible unseen beast. Nobody left here, but everyone knows about him. Ще одна зупинка у нас виникла зовсім незаплановано. Hace como 4 horas ha suscitado un derrumbe, señores, ¿ya? Ha habido un deslizamiento del cerro, no hay paso. Ви чуєте, що робиться? Там попереду каміння впало зі скелі і перегородило дорогу, і автобус не може їхати далі. Тож зараз, напевно, ми всі підемо пішки, і з іншого боку каміння нас забере інший автобус, я так зрозумів. Oscar, ¿son cuántos dos, no? Oscar y Camila. Ми зараз спускаємось просто в джунглі, щоб обійти там, я не знаю, метрів 200-300, я так здогадуюсь. Тому що обвал прямо вон там на дорозі перед нами. Насправді йти треба довше, ніж 300 метрів. Наш гід щойно сказав, що це півгодини займе, але напевно це буде більше, я так здогадуюсь. Взагалі стежка зараз веде в протилежний бік, ніж нам треба. Так, трошки екстремальний шматочок. Група в нас доволі інтернаціональна. Є тут кілька перуанців, є пару європейців, є азійці і ось позаду мене пара з Ізраїлю. Я сказав група, але насправді тут кожен сам по собі. Ми не брали разом тур в якійсь турагенції. Каміння сиплеться прямо зараз. Ну я так бачу, що це постійний процес. І в них просто купа роботи з ліквідації цих наслідків. Минула година 10 загалом. Сідаємо в автобус. Кручу, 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 кручу педалі. Ще за півгодини ми закінчуємо автобусну частину маршруту біля ресторану. Далі дороги для машин немає. І тут варто підкріпитися перед останнім етапом подорожі. Поїв файно, і тепер дуже цікава частина. 8 кілометрів тепер потрібно пройти до села, власне, яке називається Агуас Калієнтас, тобто гарячі води. Або його ще називають Мачу-Пікчу Пуебло, що означає село Мачу-Пікчу. Зараз 5:45, сутеніє в цих місцях десь о 5:45. Тобто в мене приблизно якраз той час, щоб подолати ці 8 кілометрів. Десь 2 години це займе, я так думаю. Всі інші з нашого автобуса, хто ще там залишився, їсть. А ось тут дехто вже йде попереду мене. Тобто зараз вже кожен собі незалежно діє. So you guys told me that the road will be blocked for 1 week? The guys told us. Oh my god. So what is your plan for going back? A train. Train. We go Only by train. the only option, right? Yeah, the guy said it's the only way. Oh my god. Or you can walk. You can make a trail. Just another 2 days. weeks. Насправді навіть 10 кілометрів тут пише. Ну окей, вперед. Та стежечка тут ще та, не дуже й розженешся. А ось і кінцева станція потяга. І пішохідний маршрут йде, власне, по самій колії. Я знаю, що потяги тут в Перу дуже-дуже дорогі.
і особливо до Мачу-Пікчу. Але я зараз запитаю, чи взагалі він їде і скільки коштує квиток. Може мені якось пощастить. Запитав, ні, не йде він сьогодні. Це вже він завтра чекає. Отже, єдина опція зараз дістатися Агуаскалієнтес – це пішки, як і планувалося. До речі, ви бачите це? Банани, справжні бананові пальми. І це означає, що я знаходжусь в тропіках, і це Амазонія. Друзі, вперше в моєму житті я в Амазонії, тому що практично всі ріки, які течуть зараз тут з гір, вони всі течуть в Амазонку. Це Амазонський басейн. Він, звісно, велетенський, він займає півконтинента, але все ж таки це вже Амазонія. І саме слово це на мене просто навіває трепет. Тут значно тепліше, ніж в Куско, і тим паче в Пуно, і там в горах. Ну, так і має бути в тропіках. Ще один ресторан. Довкола Мачу-Пікчу ресторанів багато не буде, тому що це одне з найпопулярніших місць у світі. Я не знаю, я би його прирівняв, напевно, з пірамідами в Єгипті, Ейфелевою вежею. От, і якщо говорити про такі от дикі місця, і особливо Південну Америку, то, звісно, Мачу-Пікчу на рівні з ними. І, до речі, я не доказав про Амазонію. Всі уявляють Мачу-Пікчу, що це високо-високо в горах, поза хмарами. Але насправді ні. Насправді Мачу-Пікчу значно нижче, ніж Куско. Так, Куско знаходиться доволі високо, на 3400 метрів. Але тут зараз лише 2000, уявляєте? А все тому, що, як я вже сказав, тут починається Амазонія. І якихось 70-80 кілометрів звідси вже починаються оті рівнини з непрохідними джунглями, з якими в усіх нас асоціюється Амазонія. Тобто тут Анди вже йдуть донизу. Але тим не менше, хоч це і не екстремально високо, але рельєф тут надзвичайно складний. І оці всі скелі вертикальні, отакі от, справляють саме те враження, що це справді високо. Мачу-Пікчу знаходиться прямо ось там, на тій прямовисній скелі. Вона реально вертикальна. Оце, власне, три основні вершини. Мачу-Пікчу он там найдалі. Тут Учуй-Пікчу і Уайна-Пікчу. І саме Уайна-Пікчу – це той стрімкий шпиль, який ми всі знаємо з фоток, з картинок. Ну а мій шлях лежить далі по колії, бо село буде ще ось так одна гора, потім інша. Ну і підйом на Мачу-Пікчу, звісно, буде не з цього боку, а з іншого. Ну погляньте, це ж справжні амазонські джунглі, так і виглядає. Вже в темряві я нарешті дістаюся Агуаскалієнтес, затиснутого між скелями супертуристичного поселення. Це фактично малесеньке село в горах, але виглядає як в центрі Куско. Я зупиняюся в найдешевшому готелі, який зміг знайти, і, як і кожен із мільйонів туристів, звідси почну сходження на Мачу-Пікчу, але вже в наступному відео. Кручу